Друзі, вітаю вас всіх із центру Херсонщини. Як ви саме бачите, які настрої у людей, як зустрічають вони Збройні Сили, як зустрічають вони українську владу. Я дуже щасливий, що я сьогодні тут, в цей історичний момент. Я дякую Збройним Силам, я дякую президенту за довіру і можливість виконувати роботу в такому прекрасному і славетному місті героїв. Слава Україні!